маленька, йди сюди, ось сухого корму твого улюбленого. Вона вже трошки під'їла, маленька. На, бери, малесенька, я ще тобі досиплю. Бери, моя хороша, бери. Щиро дякуємо всім за допомогу, за підтримку. Бери, моя маленька, бери. Ну, трошки в неї стрес. Воно ж там у неї все-таки болить. Воно таке, як кашель, оцей вольєрний. Я читала в інтернеті, то він такий, як бронхотрахеїд, таке щось. Ну і плюс, звісно, вона ще ж старенька дуже, то хто знає, як воно, і серденько ж у неї слабеньке. Ну, будемо надіятися, да, Тарочка, з Божою допомогою все буде добре. Вона любить корм, вона лапочки поїла, да? Тарочка, паштетик поїла. Ну, нехай. Друзі, дякуємо всім за підтримку. Пані Крістіночці нашій дорогій, пану Василію нашому дорогому. Підходь, моя хороша, я знаю, ти любиш сухий корм. Бідненька спльовує, в неї слина. Неприємно в роті, кашель. Ну, нехай ми днів хоча б 5 подивимося, як воно буде. Ну, днів, друзі, давайте хоча б ще 3-4, як воно, чи буде йти на поправку. Тоді ще покажемо лікарю. Ну, оце так. Тарочка, ну, наче не так залпом вона кашляє, як тоді. Тоді вона припадала до землі. Ну, друзі, ще тільки другий раз ліки, тому важко сказати. Треба пройти курс, да, Тарочка? Ну все, будеш їсти, маленька, будеш їсти.